Ну і далі поговоримо про скандал за участі настоятелі. Це, до речі, не перший скандал з ним. У мережі з'явилася розмова нібито за участі настоятеля Києво-Печерської лаври, який відчитує монаха за критику Путіна і нецензурну лайку в його бік. Ймовірно, це Павло Лебідь. Або, як його ще називають, Паша Мерседес. Обзивав він монаха бидлом та порівнював його з Іудою. Також він почав проклинати його сім'ю і говорити про те, що служить начебто краде і служити у лаврі більше не буде. Те, що ти сьогодні пишеш у цих всяких в інстаграмах, ти не боїшся Бога? Коли ти кричав «Путін х**», ти не думав про те, що ти робиш? Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця. Ну і раніше Павло Лебідь публічно заперечував приналежність Криму Україні та російську агресію. Священнослужителя вже прозвали антиукраїнським пропагандистом. Також він потрапив до списку миротворець.